Пограбування сталося вчора ввечері в Корабельному районі на розі проспекту Богоявленського та вулиці Металургів. Двоє чоловіків в балаклавах зайшли до грального закладу. Погрожуючи гранатою, змусили працівника закладу лягти на підлогу. В цей час забрали гроші і втекли. Сергій – чоловік, якому погрожували гранатою. Говорити прізвище та показувати обличчя на камеру відмовився. Розповів про події минулого вечора. Спочатку подумав, що це друзі вирішили так пожартувати. Зайшли люди. Одного в руці була граната. Я так і не зрозумів, що він казав, але другий забіжав, мене вдарив. Я подумав, що друзі просто пошутили. Я почав виходити з моєї каси, і в мене ударили. І от тоді я зрозумів, що це не воно, не друзі. Я упав, в мене ударили, і от пішло. Чоловік викликав поліцію. Забрали з каси 3 тисячі гривень. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Правоохоронці розшукують чоловіків та звертаються до громадян з проханням до тих, хто володіє будь-якою інформацією корисною для слідства, звертатися за номером телефону 102. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.